МБУ заявив про рекордне падіння ставок за депозитами. Ставки за валютними депозитами знаходяться на історичному мінімумі, за гривневими – на найнижчому рівні за останні 6 років. Про це заявив заступник голови Національного банку України Дмитро Сологуб, передає прес-служба регулятора. За його словами, зниження ставок за депозитами призведе до здешевлення кредитів і за рік-півтора історичні мінімуми і за кредитними ставками також будуть оновлені. При цьому, на думку Сологуба, у 2017 році почало відновлюватися споживче кредитування, і на сьогодні це сегмент з найбільшим потенціалом зростання завдяки низькому борговому навантаженню на населення. Сьогодні в Україні співвідношення чистих кредитів населення до ВВП знаходиться на історично низькому рівні. Заступник голови Нацбанку додав, що в минулому році почало зростати нове кредитування і в іпотечному сегменті. У той же час, за словами Сологуба, відновлення корпоративного кредитування буде відбуватися повільно. Основний потенціал нового кредитування – в сегменті середнього бізнесу. На початку жовтня повідомлялося, що середні процентні ставки по банківських вкладах в Україні впали для всіх валют, за матеріалами сайту news.gr.com.